повітряні сили Збройних сил України спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України та військами Військово-морських сил України провели велику операцію проти російських військових об'єктів на території Криму. У результаті тривалої нічної операції з використанням керованих ракет типу Storm Shadow та французькими Scalp EG було нанесено удари по численним сухопутним і морським цілям. Серед ключових об'єктів було уражено великий десантний корабель «Ямал» і «Азов» біля мису «Фіолент». Ці кораблі використовувалися російськими силами для перевезення військової техніки та обладнання на тимчасово окупований півострів. Також було атаковано вузол зв'язку та інфраструктурні об'єкти Чорноморського флоту Російської Федерації, включно з пунктом постійної дислокації 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ. За словами так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва, це була одна з наймасштабніших атак за останній час. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!